Доброго дня. Ми на виставці. Що ми представляємо? Комп'ютери Шакал управляють будь-якими продуктами. І сухими можуть управляти, рідкими і тому подібними. В даному випадку вони працюють системою дозації RAG. Витрати міри, контрольні клапани, секційні, це все компанія RAG. Далі в нас йде стенд по сівалці, тут Precision Planting встановлений, встановлений комп'ютер Шакал, який управляє двома продуктами, в даному випадку це КАС і РКД. Норма КАСу 35 літрів, а РКД 50. Зараз змінимо, щоб було навпаки. Звичайно, тут кетон, аналог бандитів. Ну, вся система повністю зібрана на два продукти. Далі у нас є КРН, наш комплект 500-літровий. Тобто інвест тут в зборі, можна прийти, оглянути його. Далі у нас система порядкового контролю від Вільгера і наша. Тобто працює воно таким чином. Я перекрив, зупинився один фотокамір і впав. Впав потік. Зараз буде аварійна сигналізація. Я вмикаю. Зараз вимкну, щоб ви бачили. Я вмикаю. І в нас з'являється поток. І тут так само починає відновлюватися потік і стає зеленим, допустимі норми. Потім, що в нас є? В нас є новинка, яку цією весною ми випробували, протестували. Це кріплення бочки на МТЗ. Бочка 500-літрова. Кріпиться на всі МТЗ 10-25, 12-21, 82. Тобто воно універсальне. Тут тільки отвори під всі МТЗ зроблені. І тут внутрішні пластини замінюються під різні МТЗ. Також у нас, звичайно, насоси наші є. Ремко, які ми продаємо із системою керування поводні станції. Також планували привезти Технік Плюс на виставку, і можливо ми встигнемо. Вчора з Австрії забрали увечері. Це системи внесення сухих добрив. Тут у нас тільки листівки, на жаль. Але можливо сьогодні, можливо завтра привеземо Технік Плюс на виставку. І ще декілька днів вона побула, ця система, щоб всі змогли з нею ознайомитися. Ми, до речі, скоро будемо ставити їх, так що буде цікаво. В принципі, це все. Ми знаходимося у внутрішньому павільйоні на виставці. Тому всіх запрошуємо відвідати. Ми покажемо, що у нас тут представлено. Дякую за увагу. На все добре.